Антисептики для рук та засоби індивідуального захисту – це те, що так необхідно сьогодні кожному з нас. Адже другий рік поспіль наша країна, як і увесь світ, переживає непрості часи пандемії. З перших днів епідемії коронавірусу в роботу із забезпечення захисними засобами закладів освіти, медицини та соціальної сфери включився народний депутат України Дмитро Шенцев та його благодійний фонд. Днями чергову партію дезінфекторів до Малинівської громади привіз депутат обласної ради Микита Шенцев. К сожалению, пандемия продолжается, и, конечно же, наш благотворительный фонд имени Дмитра Шенцева всегда готов подставить плечо. Мы привезли антисептики, партию дезинфекторов, и мы видим, что сегодня крайняя необходимость у амбулаторий, у детских садиков, у школ, крайняя необходимость в этом. Пакунки з антисептиками отримали місцева амбулаторія та дошкільний навчальний заклад. І це суттєва допомога громаді, говорить заступник селищного голови Євген Чудний. Карантин изменил нашу жизнь, и нам приходится приспосабляться, и при этом люди, которые к нам приходят, которые обращаются, с которыми мы работаем, это социальная сфера, медицинская сфера и образование, у них постоянно идут контакты, которые нужно как-то обезопасить. И благодаря Дмитрию Шенцеву, благотворительному фонду Дмитрия Шенцева и совместно с Никитой Шенцевым, вот такие небольшие презенты, которые имеют большую роль в нашей работе для придержания и сдерживания распространения этой заразы. Такі ж набори дезінфікуючих засобів депутат обласної ради Микита Шенцев разом з керівником районної громадської приймальні народного депутата України Дмитра Шенцева Леонідом Борисовим презентували і Новопокровській громаді. Зокрема, санітайзери отримали медзаклади та дитячі садочки Новопокровки та Есхару. Ми вже багато років співпрацюємо з благодійним фондом Дмитра Шенцева, і сьогодні були передані дезінфікуючі засоби, індивідуальний захист для медичних працівників, для педагогічних працівників. Я особисто дуже дякую благодійному фонду Дмитра Шенцеву. Також дякую голові правління Микиті Дмитровичу за надану допомогу і сподіваємося на подальшу плідну роботу. Боротьба з коронавірусом триває, говорить Микита Шенцев, адже епідситуація в країні залишається дуже серйозною. Тому благодійний фонд Дмитра Шенцева працює кожного дня та працюватиме і надалі, аби допомагати бюджетним установам у боротьбі з підступною недугою. Анастасія Іванова, Геннадій Чигліков, телерадіокомпанія «Слобожанка».